Не секрет, що розмір пенсії та інших соціальних виплат залежить від розміру прожиткового мінімуму. У зв'язку з його змінами в органах пенсійного фонду вже проведено перерахунки складових пенсійних виплат. Так, станом на 1 грудня її мінімальний розмір становитиме 949 гривень. Тоді, як раніше, ця сума дорівнювала 894 гривні. Первое – это доплата за сверхнормативный стаж. Далее – это повышение пенсии, установленное согласно закону Украины о статусе ветерана войны, гарантии их социальной защиты. Также будут увеличены пенсии за особые заслуги перед Украиной. Повышение лицам, которым исполнилось 100 лет, повышение жертвам нацистских преследований и повышение, конечно, это детям войны, которое выплачивается в размере 7% от прожиточного минимума. Тобто змінилися всі виплати, які пов'язані з розміром прожиткового мінімуму. Всі розрахунки проводяться без заявника автоматично. Як зазначила Олена Лопушанська, пенсійний фонд готовий виплачувати пенсійні виплати вчасно, починаючи із 4 грудня. Приємною новиною є і те, що з початку зими підвищаться й інші соціальні виплати. В першу чергу повинні збільшитися виплати при народженні дитини, як одноразово, так і щомісячні дитячі. Размер пособия на первого рожденного ребенка будет составлять 30 960 гривен, на второго 61 920, на третьего и последующих 123 840. Разовая выплата касается всех первого, второго и третьего последующих рожденных на месяц рождения составляет 10 320. Окрім цієї категорії, збільшаться розміри допомоги при вагітності, допомога на дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням, допомога одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям та іншим категоріям населення.